У Умалі бойовики угрупування так званих повстанців підбили два гелікоптери, що належать відомі російській приватній військові компанії в минулому повара Путіна. Про це повідомив російський військовий алікасій Воєвода у своєму телеграм-каналі «Воєвода Вещет». Інцидент стався під час бойового зіткнення в назрав неподалік алжирського міста Тінзауатін. Воєвода описав деталі події, зазначивши, що один льотчик загинув. Вісім з великокаліберного кулемета вбитий командир гелікоптера. Правак вивів гелікоптер та посадили на безпечній відстані. Мі-24, вихреве кільце. Екіпаж живий у повному складі, написав воєвода. Таким чином, обидва гелікоптери були виведені з бою внаслідок влучної стрільби бійців повстанців. Це не перша втрата авіації приватної військової компанії росіян у Малі. У 2021 році бойовики, пов'язані з Аль-Каїдою, захопили базу російських найманців та пошкодили там ударний гелікоптер Мі-24. Щодо вчорашнього інциденту, спочатку у мережі з'явилося фото ударного гелікоптера, що знаходився між руїн будинку, підтверджуючи факт влучання. Цей епізод підкреслює зростаючу небезпеку для російських найманців у регіоні, де місцеві угрупування активно протидіють їхній присутності. Ситуація в Малі залишається напруженою, і цей випадок є ще одним доказом того, що місцеві угрупування продовжують чинити опір іноземній військовій присутності. Подальші дії приватної військової компанії росіян у цьому регіоні можуть спричинити нові зіткнення і втрати як серед бойовиків, так і серед найманців. Таким чином, Події у Малі відображають складну і небезпечну ситуацію, яка вимагає постійної уваги і аналізу, особливо з огляду на участь російських найманців у конфліктах по всьому світу. Дякую за перегляд, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Станьте спонсором цього каналу, посилання в описі до відео. Слава Україні!